Будь ласка. Я Світлана Петрівенко. Народилася в місті Румни. З дитинства я любила вигадувати всякі історії, казочки. І при цьому мовчать, нікому нічого не розказувати. Але одного разу я просто приїхала в Суми. І так почала жити. Відвідувала студію Полякова. Студія Полякова видала таку книжку «Слово». Це в цьому збірнику автори нашої студії «Літраком». Редактор цієї книги Андрій Поляков і Тамара Герасименко. Також у 2016 році, так як я роменчанка, вийшов збірник «Обрії». У 2016 році вийшов «Трамонтан», це альманах міста Генічанського району. Вони мене запрошували, я в них також друкувалася. Я з ними познайомилася одного разу, як була на відпочинку на морі. Потім вийшла моя книжка «Між простором і часом». Ось така книжечка. І вийшла ще одна книжечка «Усміхайся, сонечко». Я цю книжечку дуже люблю. А чого я її люблю? Того, що цю книжечку, от самі складинки, і до кінця намалювали діти. НВК номер 42, керівником якого керівником гуртка «Чарівний пензлик» є Світлана Пушкар. І ми з нею буквально за місяць, навіть можна сказати за 20 днів, до Святого Миколая зробили цю книжечку. І у 2017 році я осмілилась її відправити на конкурс на третій всеукраїнський імені Леся Мартовича. І за цю книжечку отримала диплом першого ступеня номінації «Дитяча книга». Ну, себе і все. А тепер, щоб не затримувати час, я просто почитаю свої вірші. Спочатку я почитаю два вірші, які я дуже люблю, а потім все інше. Наберу повітря в груди і немов літаю. Думи линуть у висоти, їм не заважає. В небі синім соловейко пісню починає. А я слухаю, молюся, а душа співає. І про гори, і про низини, і лани широкі. І все те, що тільки можна бачить світлим оком. Наберу повітря в груди і немов літаю. Хочу трішки заблукати, я поміж літами. І так я блукаю, блукаю. Ось такий народився вірш, так як я пишу для дітей молодшого дошкільного віку, для дітей середнього віку, інтимну лірику, гумор, тобто стараюсь охопити все. Ось такий вірш. Хто такий поет? Поет, ну що це за істота, яка вночі чомусь не спить, а замість того, щоб поспати, жадає музику підловить. Поет, ну що це за істота, що вдень ясний теж не дріма, а йде підкорювати вершини, в низинах бродить зокрема. А й справді, що ж це за істота? Звичайна, мовила душа, і потягла ледаче тіло шукати рими для вірша. І отак моя душа привела мене до вас в Харків. А тепер буде дитяче. Під вечір розпечене втомлене сонце шукало на небі знайому місцинку. І там десь за обрієм трішечки сонне поніжити сліжко хотіло хвилинку. На хмарах перинах воно умостилось, а ковдру приніс теплу місяць рогатий. І що ж тому сонечку в ліжку наснилось? А снилась йому прабабусина хата, біленька, у квітах, з барвінком блакитним, в півоніях з мальвами і в чорнобривцях. Ще ріс коло хати дзвіночок тендітний, квіткарка прабабця, щита чарівниця. Тож ніжилось сонечко тут до світанку, а вранці з ліжка джерельце скотилось. Умившись джерельною, водою джерельною мившися зранку, промінням казковим воно заіскрилося. Жила малесенька піщинка одинока, і три гайдали крихітку щодня. Ніхто не помічав красуню синьоку, мовляв, вітрам піщинка не рідня. З душею янгольської пташечки, тендітна, рожеві щічки, картоплинка ніс. Вона щоранку усміхалася привітно, не дивлячись на свій низенький зріст. Одне тривожило маленьку. Де ж родина? Де ж братики, сестрички? Чом сама? А пізно ввечері в зів'ялу бур'янину ховалася. Мовчала, мов нема.
Похмурий день, розлучені вітри сердито розвіяли увесь, що є бур'ян, несли піщиночку під древний самовитий за море у великий океан. Ридала крихітка, невже прийшла кончина, вітри ж раділи, буде саме так. Раз серце тьохнуло, виднілась батьківщина з поверненням заблиманий маяк. Ще прочитаю один вірш, це вже буде не дитячий, це буде вже зовсім дорослий вірш. Але все, що я пишу, це зовсім не стосується мене. Це все мої вимоги. Я прокинулась вранці у теплому ліжку з тобою, простирадло м'якесеньке, ковдра у білих ромашках. Ти мене обіймав, розливалось кохання рікою, та у серце хтось стукав і дихав тривожно і тяжко. Це зненацького літо моє, вірвалася осінь, дощ чи сльози з очей. Хтось повільно давив на повіки, від безсилля волосся чомусь розпліталося в косах. Простогнала, коханий, знайди для одужання ліки. Я ридала, і тіло від холоду на мить заніміло. Хто у літо моє міг поцілити стрілою? Тільки я не жадала цього, я цього не хотіла, бо прокинулась вранці у теплому ліжку з тобою. Цей вірш такий сумний, сива птаха, знову ніч страждала з горя, і котилась не одна сльоза з очей. Тяжко птасі, серце стиснулось від болю, бо немає милого вже 5 ночей. Полетів він ще тоді у світ луднину, та зненацька блискавиці грів і град. Тяжко птасі, і думками в небо лине, гаснуть зорі і пускають зорепад. Мила пташка, заспокой своє серденько, сльози вітром рознесуться по землі, втихнуть гради, щухне дощ, цить же тихенько, у гніздечку пташенята сплять малі. Ще один такий сумний вірш, він сумний, тому що декілька днів назад не стало мого батька, я приїхала додому і думаю, я ніколи більше не буду писати, але все сталося інакше. Чашу повну налив ти вина, ніг збирався розгледіти сонце, заіскрись, розплескала луна. Пізно вимовив ввечері сонце і кинув, і чаклував над вином, щоб те зіблідло, загусло, заумерло, не іскрилось віднині воно від веселки смарагдів і перлів. Ніч спустилася люта і зла, доторкалась напою, сміялась. І посипалась з неба зола, та й навіки у чаші зосталась. Ще один вірш буде в мене про маму. Чорнобривці на обніжку стежки, мама насівала щовесни, і вони, мов вишиті мережки, відкривали шлях дитячі сни. Вже не квітнуть квіти біля хати, кілометри віддалили дім, тільки сліз очей не приховати. Закуйовдилось дитинство в дим, у порожній хаті тільки вітер. Нагулявшись, ліг відпочивать, квіти, квіти, де ж ви, милі квіти? Вихор стиг голівки обірвать, знаю, що весна не за горами, сніг розтане, айстри насаджу. Інколи так хочеться до мами, та не перестрибнути межу. До речі, цей вірш вже став піснею, вже на нього написані, позавчора написані ноти, а ще позавчора цей вірш акапельно заспівала Лена Макарчук. На жаль, вона не приїхала, збиралася приїхати до вас на студію, але так стало, що не приїхала. Ці філіжанки із-під кави, вчорашній день, німе кіно. І вже нікому не цікаво, що на столі стоїть вино. Блукають погляди у світлі, чи хто побачить сизу тінь, що бродить зовсім непомітно поміж старих квартирних стін. Навіщо дні сплились? Навіщо? Що роблять тут вони і чому? Чи, може, просто сонце віщий? Потрібен тільки він кому? Безлюдно, холодно в кімнаті, дві філіжанки і вино. Вчорашні тіні кострубаті завершують німе кіно. Зараз буде веселий, не сумний.
Бурхлива хвиля почуттів прилинула, торкнула серце, спинилося, замовкло. Ні, воно пульсує, мов джерельце, заграла в жилах юна кров, загомоніла, заспівала, і розтривожена душа сама з собою щебетала. Будила сила неземна, ті почуття іще не смілі. Кохаю, чулось звідусіль, незаймані в дівочім тілі. Я, огорнувшись тишею, мовчу. Летить мені до ніг листочок клена. Зникає у тумані ніч шалена. Ім'я твоє губами шепочу. Кленовий лист у скошеній траві. Його уже ніхто не відігріє. Вчорашні наші втомлені надії угору не злетять, бо не живі. Шалена ніч, розплетена коса. Ти не туман мої знесили в крила, але в тумі, як душу я відкрила. Застигли сльози, висохла роса. Браво. Оплески. Я пару слов скажу о том, что я наконец-то, дорогие мои друзья, дозрела. У меня в 2006 вышла книга стихов, еще там в каком-то вышла книга сказок. И я никак не могла собраться с мыслями, чтобы все-таки сесть и сделать эту сумасшедше скучную, но очень важную работу, поместить что-то в книге. Вот у меня скоро выйдет две книги, целых две. И презентация одной из них предполагается 10 июня. Буду рада вас всех видеть. А теперь немножко у меня свой май. Люблю весенний трепет пробуждения. Фиалок россыпь в парке под сосной. Тягучий жаркий привкус наваждения в пропахшей хвое терпкий летний зной. Дожди с прохладой бережно печальной, туманной дымки бледную зарю, осенний клин, курлычущий прощально. Вот только зимы больше не люблю. Есть прелесть в припорошенном рассвете, но к холоду привыкнуть не могу. Меня убили утром в 43-м, на белом, в черных рытвинах, лугу. Соткала ананка пряха вихри черные тоски, дни лихие, ночи страха, снов безликие тиски. В амбразуре горизонта промелькнул багряный диск, вдоль невидимого фронта прокатились капли искр. На границе тьмы и света кружат в танце день и ночь. Платье пепельного цвета мглой змеится мрака дочь. Ветер хлещет, искры вертит, вьются сполохи огней. Танец жизни, пляска смерти, свет все ярче, ритм быстрей. Жрицы солнца, желтый пеплос, красный дочери огня. Возрожденная из пепла, в небе вспыхнула заря. И если позволите, каждый миг пыткой, вечностью кажется. Ветер гонит, дожди оголтело, великаны дубы рвет, как саженцы, с корнем, словно садовник умелый. С треском молнии хлещут по улицам, вихрь несется от дома до дома, речка дыбится, волны беснуются, стоны, крики, мольбы, грохот грома. Сокрушительно мощь наводнения не сдержала стихии плотина. За любовь, что короче мгновения, я всей жизнью своей заплатила. Всем привет от Дергачевской литературной студии. 10 мая у нас проходило заседание и была презентация книги «На семи ветрах» Виктора Петровича Тимченко. Но это как бы пробное было у нас мероприятие, а обширное такое мероприятие будет презентация.
презентация книги Виктора Петровича Тимченко, его творческий вечер, выход, как говорится, в Харьков, выезд в Харьков, будет 26 мая в 3 часа в Союзе писателей Харькова. Так что приезжайте, это очень интересные стихи, там каждое стихотворение есть афористические строчки, это будет очень интересно. Всех приглашаем на презентацию Виктора Петровича Тимченко. Ну, я что захватила, читаю. Дуби, дуби у центрі міста, віки рахують, все гаразд. Сумська буркоче кам'яниста, на Харків дивиться Тарас. Між від біснується сорока, бо голуби з рук хліб клюють. А поза спиною пророка снує, снує всілякий люд. Так, мов нема війни в країні, не гинуть хлопці молоді. Не куштували ситі нині гірких коржів і жолудів. Хліб голуби клюють з киванням і відлітають кожен раз. Тож не увись зі сподіванням, на Харків дивиться Тарас. Невже не прийдемо до тями крізь? Скрізь по минулому хрести, як обруківку жолудяни, що їм по вік не прорости. Це і перепитання. Не приснилась ти мені, опустившаяся за милостиней, на колені в метро беременная, оказалась там не ко времени я. И уставшая, и безденежная, колокольный звон, служба всеночная, полоснула по сердцу бритвою, не деньгами подай, молитвою. И взлетела я эскалатором, колокольный звон мне соавтором. Пресвятая Мать Богородица, уносимой толпой доворотится, да проймет холодок прохожего. Вдруг она носит Сына Божьего. Браво. Это весеннее. Одной ладонью со стола смету в ладонь другую крошки, тихонько выйду на порожки, взмахну рукой и все дела. И буду ждать прилета птиц, двух-трех отбившихся от стайки, что сон спугнули без утайки с моих невысохших ресниц. Я сон не вспомню, хоть убей, но не забуду звонкой трели. Таким заливистым в апреле мог быть и серый воробей. А ну-ка перезимовать, в сравнении ли мои напасти, что разломали жизнь на части и раскрошили на кровать. Но ты вернешься с полпути, я и забью тепло ладоней. Воспряну, дело ж молодое, ну а пока дождаться бы птицы.